Велосипеди, мотоцикли, автомобілі – усього більше 250 експонатів представлені у Запорізькому музеї. Кожен із них свого роду машина часу, адже є частиною певної доби та складовою життя окремих особистостей. В 1955 році тодішній радянський лідер Микита Хрущов, будучи з офіційним візитом у Відні, зайшов в автосалон і придбав цей автомобіль. Цей автомобіль придбав він не собі, придбав він його в подарунок своєму колезі по партійній роботі Леоніду Іллічу Брежневу. Перш ніж виставляти автомобіль у музеї, його повністю реставрували. Щоб стати частиною цієї виставки, кожна автівка має виглядати ідеально і бути на ходу. Всі автомобілі, мотоцикли, навіть, я вже казав, велосипеди, які проходять процес реставрації. Цей процес може бути десь декілька місяців, а буває, що і декілька років. Мета нас, наших фахівців – максимальна аутентичність. Тобто експонат повинен бути таким, як він був на момент його виїзду з ворот завода, виробника. Найстаріший експонат у колекції – Ford T 1919 року випуску. Один із найцінніших – знаменитий Rolls-Royce Phantom. Ця модель випускалася протягом десятиріччя – з 1958 по 68 рік. За цей час було виготовлено 516 машин. Власне, це одна із них. Це авто, як ми кажемо, авто монархів і монарх серед авто. Придбати таке авто собі мог дозволити дуже заможна людина, тому що всі Rolls-Royce виготовляються на замовлення. Кожен Rolls-Royce відрізняється від свого однокласника, але ж, мабуть, салон, якесь оздоблення і так далі. Тобто кожен Rolls-Royce – це унікальна машина. Найбільше колекціонери цінують унікальні автівки. Тому будь-яка кількість кінських сил та коштовність оздоблення інших екземплярів відходять на другий план перед простенькою на перший погляд машиною. Адже це останній запорожець, який зійшов з конвеєра. Окрім 5 залів із транспортними засобами, у музеї віднедавна відкрився ще один, де зібрані вінтажні телевізори, програвачі та інші речі минулого століття. Самі співробітники тепер називають цей музей політехнічним. Відвідати його можна щодня з 9 до 17.